Маша Єфросиніна не спілкується з Юрієм Горбуновим. Всі знали, що Єфросиніна і Горбунов довго разом працювали. І потім навіть дружили. І багато вони спілкувалися родинами. Юра навіть ходив до Маші на інтерв'ю. І ось, коли виник скандал, в якому присутній Горбунов, серіал «Інгулець» і 33 мільйони гривень, Маша зізналась, що для неї Юра перестав існувати ще в 2021 році. Через що саме колишні друзі посварились, поки невідомо.